На Донбасі за добу 14 разів порушували режим тиші. Наших військових обстрілювали з гранатометів та мінометів, заборонених Мінськими угодами. Тим часом у Краматорськ прибула велика партія іноземної гуманітарної допомоги. Детальніше розкажуть мої колеги. Краматорськ – один із військових об'єктів. Саме сюди привезли іноземну гуманітарну допомогу для військових шпиталів та цивільних лікарень, розташованих на лінії фронту чи поблизу неї. Було запропоновано Францію нам допомогу з переліком майна, яке ми могли отримати для наших госпіталів, які розміщені тут у районі проведення операції об'єднаних сил. Відповідні госпіталі зробили розрахунок потреби, що їм необхідно. У цих ящиках тисячі санітарних пакетів для оброблення ран та опіків, одяг для операційних і десятки інших позицій медичних розхідних матеріалів. Крім того, десятки ось таких спеціальних медичних ліжок, які дозволяють прооперованим комфортніше реабілітуватися. Дозволяє виконувати маніпуляції різного роду, підйом хворого в той позиції, яка необхідна, як лікувальна процедура і як для відпочинку хворого після операційного. Кровать обладнана електричним приводом, що дозволяє лікарю або персоналу медичному виконувати всі дії. Усе це завдяки гуманітарній ініціативі «Допомога Схід». Її мета – допомогти як армійцям, так і цивільним, які перебувають чи мешкають у зоні бойових дій. Після повернення мене до служби в Генеральному штабі за дорученням генерал-лейтенанта Руслана Хамчука продовжується гуманітарна ініціатива «Допомога Схід». Всього на суму 13 мільйонів гривень було передано матеріальні допомоги медичним закладам Донецької та Луганської областей на 28 медичним закладам. Безпосередньо вже по завершенню виконання мною обов'язків командувача з травня поточного року по сьогоднішній день на територію Донецької та Луганської області було завезено 15 тонн медичного устаткування на загальну суму 5 мільйонів гривень. Уже сьогодні устаткування та матеріали почали розвозити по армійських шпиталях та прифронтових лікарнях. Я хочу подякувати від командування об'єднаних сил організаторам даного проєкту і запевнити всіх присутніх, що даний проєкт буде реалізований, і він вже реалізований. Вже сьогодні ті всі ліжка і решта майно будуть роздані по всім військовим шпиталям. Руслан Смещук, Катерина Сривкова, Дмитро Курченко, Денис Швець та Олег Зубов. Подробиці. Телеканал «Інтер».